Рік англійської мови для ЗМІ. На одному із березневих звітів Дніпропетровської ОДА журналісти жартома запропонували провести курси і для них. Влада підтримала спонтанну ідею. 4 липня посвідчення випускників отримали 43 студенти англомовної секції. Крім того, серед відмінників розіграли дві подорожі до Лондону. Як це було та які перспективи для ЗМІ обіцяють обласні кермани, чи знає Юлія Красовська. London is the capital of Great Britain. Значно далі цієї фрази у вивченні англійської мови просунулись дніпровські журналісти. Тримісячне тренування вимови пройшло на базі Центру інтенсивного навчання іноземних мов Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара. It was a challenge. Ми не знали, з чого починати, тому що не знали, з якого рівня починати. Але кожен з викладачів визначився, і деякі викладачі вносили навіть свої корективи в ті класичні британські підручники, підганяючи їх під наші потреби і під потреби наших журналістів. На початку курсів ентузіастів серед представників ЗМІ виявилося понад 60. Їх поділили на 6 груп за рівнем знань. Утім, до кінця дійшли не всі. Фінальний тест наважилася скласти лише половина. Стимулом для відмінників стала омріяна поїздка до колиски англійських традицій. Сьогодні ми розіграли дві поїздки в Лондон, кожна на одного чоловіка. Тобто у нас два побідителі, а не один, як ми обіцяли, тому що ми восхищені силою волі. І якщо дівчатки захочуть якісь наступні курси, які будуть організувати в силах Дніпропетровської обласної адміністрації, ми з удовольствием це зробимо. Несподіваній щедрості обласної влади немає меж. Крім будь-яких інших курсів за бажанням журналістів, радник голови ОДА пообіцяв організувати друге коло вивчення англійської. Головне, каже, назбирати групу. Тим часом на питання, звідки узяли гроші на подарункові поїздки до Лондона, віджартовується. Ну, як це сказати, накалідували. Засипали. Обласна влада за власний кошт забезпечить квитки до Лондона і семиденне проживання у готелі. Власників сертифікатів на мандрівку обрали з 14 журналістів, які найкраще склали випускний тест. Я пропустила всього одне заняття за дня рождення сина, так що, мабуть, була неплохим студентом. Вот. Ну, звісно, у мене і мислі не було, що я щось там виграю. Чесно говоря, у мене нету даже загранпаспорта. Я совершенно не путешествующий чоловік. Самі журналісти солідарні з викладачами. Вивчили багато, але завжди є куди рухатись далі. Комусь треба, може, більше розмовної практики, комусь треба більше посидіти в соцмережах, поспілкуватися живою письмовою мовою. Комусь може вийти в скайп і поговорити з тими журналістами, які працюють, або колегами, які працюють по ту сторону океану. Юлія Красовська, Андрій Райський, новини 9 каналу.